Фіни – найщасливіша нація у світі. Про це свідчить останнє дослідження ООН. У чому ж їхні секрети, як їм вдалося обійти інші країни? Дивіться про це в нашому наступному сюжеті. Сірі вулиці, громадський транспорт, люди поспішають у справах. На перший погляд, звичайні будні європейців. Якби не одне але, це Фінляндія, і тут живуть найщасливіші люди у світі. Ані похмура погода, ані буденні справи не заважають їм отримувати задоволення від життя. Якщо подивитися на вулиці Гельсінкі, особливо взимку, коли холодно і сніжно, складно повірити, що фіни – найщасливіша нація. Студент столичного інституту Франк Мартелла давно цікавиться, чому фіни посідають перші місця у рейтингу щасливчиків. Задоволення від життя залежить від низки факторів. Наскільки добре працюють інституції в країні, наскільки заможна держава, в якій ти живеш, чи велика різниця між бідними і багатими. Крім того, має значення, чи люди довіряють владі, який рівень корупції в країні і як вільно громадяни почуваються в ній. Усі ці чинники зазвичай мають найкращі показники у Фінляндії та інших країнах Північної Європи. Жодних секретів щастя фіни не мають. Кажуть, головне, що усі основні потреби виконуються. Частково за рахунок держави, частково завдяки самим фінам, які не чекають мани з неба і працюють. Щоправда, робота має приносити не лише задоволення, а й заробіток. Цілком можливо досягти балансу між роботою і особистим життям, коли люди закінчують працювати о 4-5 годині і ще мають час на себе та родину. Фінам справді годі скаржитися. Середня річна зарплата в країні 26 тисяч євро. Їх цілком достатньо для задоволення від життя. Одне з найпопулярніших місць, де жителі проводять вільний час – фінська баня. Тут усі мають відносно рівні можливості. Нас цілком влаштовує такий ритм і спосіб життя – без різких падінь та підйомів. Стабільність, високий рейтинг довіри до влади, суду, а також гарна освіта і система охорони здоров'я. Саме за це країна і посіла першу сходинку рейтингу найщасливіших націй у світі, згідно з останніми дослідженнями ООН. Щоправда, є одна ложка дьогтю, яку минули в офіційній доповіді. Це один з найвищих показників суїциду. Майже 14 людей зі 100 тисяч вкорочують собі віку. Крім того, фіни забагато вживають алкоголю і сидять на антидепресантах. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.